дитячий захисник завітав на Виноградівщину. І цього разу під прицілом знімальної команди опинився Широківський ДНЗ. У мене таке враження, що вони зараз взагалі розсипляться прямо під дітками. Перевірка сполохала не на жарт. Не хвилюйтеся. Декому навіть знадобилося заспокійливе. Медичної сестрі має сподіватися. Що від нас сховали працівники кухні? А тут сховали. Холодильник треба трошки витерти. Чи насправді харчові продукти зберігають поряд із миючими засобами? Пакет від хлібу, але тут я так підозрюю, що тут не хліб. І що загрожує дітям ще до того, як вони опиняються у закладі? Усе це ви дізнаєтеся незабаром у новому випуску програми «Дитячий захисник» на Першому кабельному.